Тут в наявності у нас три основних види зброї, на які можуть отримувати дозволи громадяни України. Тобто це мисливська нарізна зброя, мисливська гладкоствольна зброя та пристрої для відстрілу гумових куль. Інспектор відділу контролю за обігом зброї Віталій Соловйов розповідає про екземпляри, дозволені для носіння цивільним громадянам. Особливо гостро це питання постало з початком повномасштабного вторгнення росіян. Люди хотіли мати можливість захистити себе. Запит на зброю на початок війни, я можу зазнатися, що підвищився, але зараз дещо спав. Насамперед, зброю оформлюють військовослужбовці. В цифрах з початку року нашим відділом з обігу зброї було оформлено більше 800 дозволів на придбання. Суттєвих змін в законодавстві щодо цієї сфери за останній час не відбулося. Як і раніше, гладкоствольними рушницями громадяни можуть володіти з 21 року, нарізною мисливською зброєю – з 25. Пристрої для відстрілу гумових куль, тобто травматичні пістолети, оформити мають змогу лише представники окремих професій по досягненню 21-річчя. Громадяни повинні мати певний статус, щоб отримати дозвіл на пристрій для відстрілу гумових куль. Перелік не змінився, він є вичерпним. В цьому переліку зазначені військовослужбовці, працівники правоохоронних органів, їх близькі родичі, судді, народні депутати, журналісти, кореспонденти та особи, які приймають участь в охороні громадського порядку. Для отримання дозволу на придбання зброї необхідно звернутися до органів внутрішніх справ за місцем проживання з письмовою заявою та документом, що посвідчує особу. З 2023 року запрацював єдиний реєстр зброї – онлайн-сервіс для моніторингу зареєстрованих одиниць. Через цей ресурс також можна податися на дозвіл. Він знаходиться на сайті сервіс mvs.gov.ua в розділі «Зброя». На сервісі необхідно авторизуватися. Можна подати документи на придбання і реєстрацію зброї. Також можна побачити документи щодо зброї, яка є у власності громадянина. Тобто зараз триває цей процес відцифровки паперових документів власника зброї в електронний варіант. І власник зброї може буде самостійно зареєструватися на сайті і побачити перелік своєї зброї, до якого дійсний термін дії дозволу на цю зброю. Після придбання зброї громадянин має отримати дозвіл на її носіння. У Миколаєві з цим допоможуть фахівці науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Постріл! Контрольний відстріл необхідний для повного опису характеристик зброї. Для продовження терміну дозволу чи при першій покупці ця процедура є обов'язковою для кожної одиниці зброї, що знаходиться на руках у громадянина. З собою повинен мати зброю, дозвіл, набої і власні паспортні дані для того, щоб заповнити заяву, а також сплатити квитанцію для даної послуги. Після чого експерт перевіряє всі ці дані його написані, перевіряє відповідність зброї. Всі дані про зброю, параметри, зовнішній вигляд, відомості про кулі вносяться до вище згаданого єдиного реєстру. Реєстр зброї допомагає нам, а також поліцейським контролювати цей обіг, я маю на увазі законний. Тому що ми маємо не тільки номерне позначення, або, а також кулі і гільзи зі слідами, а ми також маємо зовнішній вигляд зброї, бо ми при реєстрації фотографуємо зброю, її особливі моменти, а також номерне позначення і маркування. І якщо людина, бо люди бувають, переробляють зброю, можуть змінити приклад, зробити якусь навіску або оптичні засоби поміняти. І тоді буде зброя виглядати не так, як вона куплялася і відповідно ДСУ була в магазині. Детально вивчати набої після процедури відстрілу дозволяє чеська система «Балскан», розроблена спеціально для Міністерства внутрішніх справ України. Вона нам дає можливість в 3D-форматі проглядати кулі, гільзи, їхні сліди. Також на мікроскопі, але тут можна збільшувати, розвертати, порівнювати та суміщувати. Ця система дозволяє заглянути навіть в траси, які, можливо, десь не буде видно на якомусь мікроскопі. За зберігання незареєстрованої зброї громадян чекає адміністративна чи кримінальна відповідальність. Це буде залежати від самої зброї,
на що відповідь дасть експертиза. Якщо зброя дійсно бойова, то відповідальність за статтею 263 КК України. За зареєстровану зброю відповідальність адміністративна. Тобто за порушення терміну дії дозволу або за порушення умов зберігання зброї передбачена адміністративна відповідальність за статтями 191, 192 Адміністративного кодексу України. Правоохоронці закликають громадян відповідально ставитися до володіння зброєю, вчасно оформлювати необхідні документи, не передавати третім особам, тримати у спеціальному сейфі. Дотримання простих правил щодо зберігання може зберегти ваше життя та здоров'я. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».